Дима снимает. А? Дима снимает меня. Визитка в панике, видал? Ну да. Капец. Алексей, твой отдел. Да, совершенно верно. Выбирай. Сейчас выберем. У тебя же день рождения сегодня. У меня? Да. Ну, если брать ночь туда, наверное, день рождения. В это время суток какую ты предпочитаешь? Вот это самый лучший из этой марки. Бери. Сразу в ротик. Нет, села на кассу. 2. Куда 2? Домой еще одна. Сопьешься. Нет, Вику еще просто. Вику? Ну, конечно. Лафа, вот можешь устроиться. Да, спасибо. Будешь работать? Ну, если устроить, то буду, че нет. Давай, звони туда. Позвоню. Леша, Мой номер есть. это твой путь в новую жизнь. Возможно, и так. Да, Леша, да. Алло, Да, да. ты чем докажешь, что это ты? Да, давай контрольный вопрос. Как зовут твою сожительницу? Вика. Ну, эта информация есть в интернете, в открытом доступе. Давай что-то более секретное. Где лежат трусы Будулая? Вот этого понятия не имею. Ладно, давай, говори, что там. Короче, экстренная ситуация. Какая? Экстренная. Экстренная. Так, Позвонил, мне сейчас искусственный интеллект из этого, из поставщиков. Но общался он со мной нормально. Вопросы я задавал там такое. так. Ой, в итоге, надо задолжить заказ еще 8 штук с лихуем. И они сказали, что в течение 2 дней я не заплачу, то тогда будет постановлено подключение, приедут, там будет ключ, это все. Я больше никогда не подключу уже его. Никогда? Ну, конечно, мы не будем смотреть, кто хочет там подключать. Ну, а ты бы предпочел дальше газ использовать? Ты не готов от газа отказаться? Не, Почему нет? пока нет. Потому что мне еще нога не позволит работать каждый день. Это работать такие отличия. Так, и что дальше? Короче, надо открывать какой-нибудь экстренный сбор, типа того, что когда я поломался, что собираюсь за пару дней денег. Кому На надо? 8 штук. Мне надо. А, ты так и говоришь, что мне надо. Тут такая ситуация в дуре, потому что я с полгода не платил практически. Даже больше. Не, ну ты видишь, что Перелома. сейчас люди кошельки поисхудали, и прошлый сбор, что мы тебе открывали, сколько там, 2 тебе еле-еле нашкребли. Ну да, ну штука на камчик пошла, чтобы выйти на газ. Короче, что ты предлагаешь мне сейчас сделать? Ну, открыть сбор, объяснить ситуацию, что срочно, потому что через 2 дня уже такой выключат. Я должен это сделать? Ну да, с твоего канала. Давай, ты можешь найти на районе каких-то малолеток, подписчиков, сними просто видео своим лицом. Это же твоя ситуация, твоя проблема, обозначься. Скажи, что я Лафалом, у меня такая ситуация. Я вошел в конфликт с искусственным интеллектом, он меня поставил на счетчик. И, типа, пацаны, выручите, бо иначе, ну, подведет он к моим губам электронный. Пусть мне скиньте мне это видео в Телеграм, я его выложу, все. Если да, я эту информацию... На твой номер, да? Да, и просто если я скажу эту информацию своим лицом или своим, то это не будет иметь столько веса, как первоисточник ты. Ага, я понял. Что ты понял? Ну, понял, что нужно сделать, как бы. Все, делай. Позвонишь, когда сделаешь. Я сказал, я понял. Позвонишь, когда сделаешь, пока. Да, хорошо, Дима, спасибо большое. Давай, жду результат. Да, ну, малым когда позвоню. Все, давай, до 13:00, у тебя 18 минут. Да нет, точно ничего не будет. Все, давай, жду. Да. Братан, ти його прямо ти дав йому не рибу, а удочку. Ну, конечно. Ти вообще технічно так зробив тільки що, ти красавчик прямо. Ну реально, ти зробив красиво тільки що. Ну а що мені робити? Причому він це без обід, він такий, точно, да, я должен. Ти прям правильними наводящими питаннями, хто должен що зробити, а не йди і зробай. Він такий, о, це я должен зробити, це ж мені надо, кому надо, мені надо, ого, да, точно. Чи наном, чи заном, чи на наном, короче, і пішов, да? Блин, офигенный видос вышел. Да. Алло. Алексей, привет. Да, привет, секунду. Я тебя слушаю. Вот, Ренза ко мне уже в Киеве, вместо штаммуроза, трубку не берут, в смысле. Так. Егорка, мол, это, ко мне едут. А, ты для решения этого вопроса вызвал специально себе подмогу с Киева. Да, но он сам меня набрал. Я спросил, или такое возможно, когда нехуй делать. Если приеду, сделаю. Все, молодцы, давайте, действуйте хладнокровно, уверенно. Жду результат. Да, спасибо, Димочка. У вас есть 1 минута, она начинается сейчас. Да нет, не через 1,5-2 будет только. Все, начинайте. Давай, на счет 3. 1, 2, 3.
Ребята, добрый день. Я к вам обращаюсь с серьезной проблемой, с серьезной просьбой. У меня долг за коммунальные услуги, особенно за газ. Про электрику сейчас молчу пока что. Вот, с зимы, потому что, как вы знаете, я поломал в декабре месяце ногу и не мог работать и платить за эту коммуналку. Вот с зимы видно цифры? Да. Это часть только долга. Но хотя бы это надо заплатить. Мне сегодня позвонили из газконторы. Рассказали, что если за 2 дня это не заплачу, приедут и режут газ. Летом мне пофиг на газ, конечно. А вот зимой у меня газовое отопление. Котел. Вот. Так что кто чем может. Большая просьба, огромная просьба помочь. Скинуть там Димычу на карту. Ну, вы знаете, если счет, он откроет официально счет мне на коммуналку. Я знаю, что вы скинули 2200. Я туда закинул 2200. 1200 пошла только на транзит газа. Ну, транзит закрыт уже. Вот. Ну и как бы надо еще почти 9 штук. Вот такое дело. Все? Да. Так, Вафа, прическу не попорть. Не Друзья, сегодня у нас необычный день. У нас вылазки постоянно, где-то палево, шумиха, где-то какие-то коллекторы, движуха, подземелья, постоянные полоски. Сегодня у нас необычного рода будет выпуск. Нас сегодня пригласили в гости в очень секретное, интересное место, где смотрят за космосом и за Солнцем. Это настоящая центральная астрономическая обсерватория. Нас сегодня позвали в гости, как канал Суперсус. Вот, и мы сегодня идем в гости. Нас позвали в гости. Вы же понимаете, что надо расширять свои, как бы, возможности, свои интересы надо расширять. И потому что нам еще... А, у тебя ребрышки побиты, да, извини. да. Мы сегодня летим в космос, друзья. Мы же собираемся к Илону Маску пойти в эти гиперлупы залезть. И нам сегодня расскажут, как работает гиперлуп, как работает Илон Маск и как работает космос. Сегодня нас пригласили в Центральную обсерваторию астрономическую. Посмотреть на звезды, посмотреть на классные телескопы царские. Вот это все там есть. Нас сегодня в гости позвали. Друзья, обсерватория национальная никого не оставит равнодушным. Всех, кто увлекается космосом или хоть раз об этом думал, тот обязан просто сюда попасть, погулять, ощутить эту атмосферу этого городка, где люди жили всю жизнь, изучали звезды, космос, инородные тела, инородные планеты, Сатурн, Венеру, еще много всего. Знаки зодиака тут у нас существуют, видите, такие красивые. Каждый из них благороден. Один стреляет, один плывет, один огнем дышит. Все символы планет здесь. Наших планет, не наших, разных галактик. О, это очень интересно. Лафа, я знаю, что ты космос тоже уважаешь. Конечно. Какое у тебя отношение к космосу? Я всегда мечтал, всю жизнь мечтал туда полететь. Даже история была с моим старшеклассником. Говорит, что хочешь в космос полететь в натуре? Я говорю, конечно, хочу. Обязательно. 2 таблетки димедровой, 3 циклодовой, и погнали. Да, вот это меня подсунул. Я это, конечно, не выпил. Выкинул нахер. А, я пошутил. Леша, один самый главный вопрос. Вот сейчас тебе, короче, говорят, даем $1 миллион, короче, и ты на месяц или на Луну, или на Сатурн навсегда летишь. В один конец не возвращаешься. Полетел бы? На месяц или навсегда? Навсегда. На свидание. Ну, за $1 миллион. А где я там тратить их буду? Ну, найдешь где. Да нет, дурня. И водки ящик еще. Ящик я выпью за 3 дня. А дальше что? Буду иначе в космосе мучиться. Да. Так, друзья, доброго дня всем. І ми, наконец, на території... Стоп, а чого? Що це таке? Що це недержавна установа? Що це мовою Українською окупа? хочете? Да. Хорошо, Бо давайте тут українською. будуть, як перезнімайте. Давай. Друзі, доброго дня. Ми на території Національної обсерваторії, Національної академії наук. Нас зустрічає Михайло. Здравствуйте. Добрий день. Суперсус завітав до вас на кінець в гості. Раніше я в дитинстві до вас сюди тільки за яблуками лазив і завжди мріяв попасти в усі ці штуки. Дуже цікаво, дуже інтересно. Ми поціновувачі архітектури, поціновувачі науки і всяких цих речей. Нам дуже цікаво, і тому дуже велике дякую, що запросили, що зараз в війну, бачите, багато чого не можна показувати, багато куди не можна йти. Але дякую, що відгукнулися і дали можливість нам сьогодні зняти і телеглядачам показати таку цікаву історію, як національна, як правильно називається? Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України. О, Національної академії наук України, о! І сьогодні ми погуляємо, покаже нам Михайло, що тут є у вас. Ну, я радий, що нарешті прийшли
не за яблуками, а за знаннями. О, за Це знаннями важливо. прийшли, Да. за знаннями. Сама обсерваторія була заснована в 1944 році. Ага. От, оскільки це вже якраз був кінець війни, 45-й рік, по репарації з Німеччини Радянський Союз повивозив багато чого, як кажуть, це обладнання. Ну і це ж, як кажуть, торкнулося і телескопів в обсерваторії. І от з однієї з обсерваторій частину обладнання було перевезено якраз для устаткування Голосіївської обсерваторії. Саме в цю обсерваторію було перевезено частину інструментів із Бебельсбергської обсерваторії в Німеччині. В Німеччині. Да. Значить, ці дуби, їм уже десь по 300 з лишнім років, і вони були насаджені ще в ті часи, коли ця територія належала монахам. Висаджені вони були вздовж стежки, яка вела до Пантелеймонівського монастиря неподалік звідси, куди місцеві монахи ходили молитися. От. Тобто ці дуби, вони ще пам'ятають і Мазепу, і, ну, якщо за переказами були насаджені Петром Могилою, то це десь, Могила, да, десь середина 17 століття. Тобто ще можуть навіть Хмельницького пам'ятати. Цікаво, а як церква уживалася з наукою? Коли саме? При Союзі? Ні, ну раніше. Ну, раніше багато... Тут досліджували зірки, а тут казали, що зірок нема, науки нема. Ну, бачите, ви ж про Галілея знаєте ж, що йому, я кажу, церква влаштувала. Ні, ну розкажіть, що. Ну, коли Галілей винайшов телескоп, ну, точніше, не він винайшов, телескоп уже був відомий, він просто направив його в небо і зробив ряд відкриттів. Ага. І ці відкриття, вони підірвали основу церковного віровчення. Церква дотримувалася догми, що земля знаходиться в центрі Всесвіту. Галілей цю, як кажуть, ідею, ну, це, як кажуть, догму він і розхитав. Ага. Він всі його відкриття доводили протилежне, що земля обертається навколо сонця, а не навпаки, як твердила церква. Бо церква дотримувалася геоцентричної моделі Всесвіту, тобто коли вважалося, що земля є центром усього, він навпаки каже, що ні, земля не є центром, що центром є сонце, тобто всі планети обертаються навколо сонця. Ну, за це, звичайно, церква його там почала, як кажуть, тягати по судах, йому інквізиція їм зайнялася, йому там навіть грозили ледь не спаленням і так далі. Тому його змусили це все, як кажуть, від цього вчення відректись. А, це Коперника, здається. Ні, це Джордано Бруно спалили. Але, знову ж таки, там зовсім інша, кажуть, історія. Але першим, звичайно, був Микола Коперник, який видав цей трактат про обертання небесних сфер, в якому науково обґрунтував істинність геліоцентричної системи світу. І я вам навіть скажу більше, що навіть серед самих церковників була велика кількість астрономів, які... Ага, вони самі дивилися, а їм не давали це робити. Наприклад, був такий єзуїт Джованні Баттіста Годієрна, жив на Сицилії десь в 16-17 столітті, який теж у свій час провів велику кількість астрономічних спостережень у телескоп. І в результаті своїх спостережень дійшов висновку, що ні Земля, ні Сонце не є центрами Всесвіту, що Всесвіт наш надзвичайно величезних розмірів, досліджував зорі, досліджував навіть там такі висловлював ідею про крупномасштабну структуру Всесвіту, про народ, ну там такі дуже передові ідеї висловлював, але, на жаль, його праці були маловідомими, там аж до ХХ століття. Тому, я кажу, серед тих же ж діячів церкви було багато астрономів, дослідників, але вони старалися, проти науки йти. Вони старалися не сильно, як кажуть, перегинати палку, інакше самі їхні колеги могли, як кажуть, відправити на вогнище. Космос, да. Звинуватити в єресі і, як кажуть, засмажити. Засмажити. А самі ж дивились. Це ще один інструмент. Воно виглядає як будинок, насправді це павільйон сонячного телескопу. Ух ти! Значить, це дзеркальний телескоп, він розрахований суто для досліджень Сонця. Що тут досліджують? Сонячну активність, спалахи, сонячні плями, все, що пов'язано
діяльністю, життєдіяльністю нашого Сонця. І скажу вам навіть більше, по одному з параметрів, ну це по параметру роздільної здатності сонячного спектра, цей телескоп входить в десятку кращих у світі. О, Значить, що таке, ну, ви райдугу всі ж знаєте, що таке. да, вчора було. Це сонячний спектр. От цей телескоп цю райдугу показує настільки чітко, що по цьому параметру входить в десятку кращих у світі. Ну, взагалі спектр – це як своєрідний штрих-код. Кожен елемент, якщо, наприклад, ну, спектральний аналіз, я думаю, вам відомо, що це таке. О, чудово. Якщо щось нагріти і подивитися в спектрометр, зразу буде видно, як кажуть, оця діаграма. Це як своєрідний штрих-код з кольоровими лініями і штришками. От так само за допомогою спектрального аналізу астрономи досліджують будову космічних тіл. От, будову зірок, будову всього. Все, що світиться, можна дослідити за допомогою спектрального аналізу. Скажіть, будь ласка, от дивіться, в 50-60-х роках в Арменії будували здоровенний телескоп з дзеркальцями. І тоді вже на 50-60-ті роки казали, що можна повністю замінити електрику сонячної енергії. Можна з сонця отримати електроенергію, але той проєкт так і не доробили. Потім 90-ті все стало, так і все загнулося. От цікаво, як ви думаєте про сонце? Ну, можна, звичайно. Енергія сонця величезна. Але ж тут, я кажу, сонячні батареї ще, ну... Акумулятори треба придумати. Да. Одна справа отримати сонячну енергію, інша її зберегти. Утримати, так. А ну те питання, на якого персонажа вам цей телескоп? На громозеку. Ні, а ну ще варіант. Зіркові війни, робот Р2. О, Так, молодці. робот-пилісос. Диви, який класний. Папа, подобається? Да. Собачка телескопная. Смотрит в телескоп. Пісня. Ого! Це ще один наш інструмент. Це подвійний широкопутний астрограф. Будувала його фірма Карл Сейс, німецька фірма, всесвітньо відома. От на одній трубі залишилася касета для фотопластинок. Зараз його трошечки перепрофілювали, на ньому будуть досліджувати зоряні спектри. Це вже сучасна Германія, не... Так, це от бачите, он Made in DDR, навіть он теж. Я думав, що ГДР репарований. Так, це ГДР, це робив уже ГДР. А ви вивчали той астероїд, що 65 мільйонів років тому в землю влучив і динозаврів знищив? О, це цікаво. Чи ви історію астероїдів не дуже? Ні, ну що, я знаю, що Чиксулубський метеорит або астероїд, він впав якраз на території півострова Юкатан 65 мільйонів років тому, але динозаври загинули не від самого астероїда, а від ефекту, який він викликав. Тобто було піднято величезну кількість, там багато тисяч кубічних кілометрів землі, пилу в атмосферу, це викликало ефект ядерної зими, ну і відповідно температура впала, і третина, 3/4 всього живого, воно, на жаль, як кажуть, загинуло. Дивіться, люди добрі, не дивлячись ні на що зараз важкі часи, але наука живе, процвітає, щось робиться в нас і надіємося, що далі буде краще і будуть фінансувати більше нашу науку і будемо нові зірки відкривати, нові планети відкривати. По кварталам ходят остатки людей. Самые худшие требуют внимания. Свирели играть, я не могу их услышать. Шолофа в космос полетел бы? С удовольствием, при большим. Если это будет возможно, ну когда-то космический туризм будет развит, наверное. Надеюсь, доживем, то полетим на туре. Это будет очень интересно. Все, пока. Добрый день. Видите, ребята, сколько тут разных конструкций, телескопов. А в телескопе очень много разных тел небесных. А также можно наблюдать граждан интересных. Ні, ну ми ж там нічого не крали. Ого. Вже напридумували. Може бути. Так, це наш. Ух ти! О, оце да. Значить, це класичний телескоп-рефрактор лінзовий, де там показуємо зорі, планети і таке інше. Дуже важкий, але він збалансований так, що його можна, як кажуть, однією рукою дуже легко
Отим пальцем можна його ворушити. Скажіть, а який принцип взагалі роботи телескопа? Там більше оптики чи електроніки? Оптика. Ну, це система лінз. Давайте я тобі поможу. Це зараз будемо наводити. Значить, дивіться, ми будемо дивитися на сонце тільки на екрані. Це найбезпечніший метод спостереження. Вау, клас! Так, у нас їде дах, нічого страшного. Їде дах. Так, зараз ми наведемось. Вау! Значить, що ми зараз бачимо? Так, ми зараз бачимо в проекції фактично те, що відбувається на сонці. От, значить, у нас є такий, як кажуть, злий жарт, що можна дивитися на сонце тільки двічі, правим і лівим оком. Значить, пояснюю чому. От, що буде з вашими очима, якщо подивитесь, Так, стоп, я тільки що руку хотів поставити. ну, припече руку. Можна чуть-чуть? Чи присмалить? Вперед. Ось. А, запахло навіть А ну, опадай. пожежею. Ні. Ого! А ну стой. Ого. Ні, воно не сильно, але буде, як кажуть, відчуватися. Ай! А ну. Ай. Клас. Нічого собі, то вам то сірники не треба. О, значить, ми бачимо зараз плями на сонці. Оце от чорні, оці, як кажуть, цяточки. Я думав, це на лінзі. Ні, це не на лінзі, це якраз, бачите ж, це сонячні плями. Значить, що таке сонячні плями? Це своєрідні провали в поверхні сонця. Це виходи магнітних ліній. Ну, взагалі сонце це своєрідне, кажуть, як атомний реактор. Воно світить і гріє за рахунок згоряння водню. Коли водень згорить, це основне, як кажуть, джерело, будуть горіти інші елементи, гелій і так далі. Але це вже буде, як кажуть, зовсім інша стадія в еволюції Сонця. Сонцем нам взагалі дуже пощастило. Зоря дуже стабільна, належить воно до жовтих карликів. І нам ще в такому от приблизно стані воно пробуде ще близько мільярда років. А, то Трошки, ну може трошечки менше. Плюс-мінус, нам вистачить з головою, якщо ми не знищимо себе, як кажуть, іншими якимись способами. Ну сонце ми ніяк не знищимо. Ні, я кажу, якщо від сонця, то ми не загинемо. Я кажу, що ми можемо знищити себе якимись, я кажу, через свою дурість швидше можемо Я загинути. дивився, що вроді китайці на сонце вже зібралися. Дивився в новостях, що вони там щось придумали і хочуть на сонце летіти. Ну це як анекдот про корейського космонавта, який висадився на сонце, да, північно-корейський. Так що Але, тут а нічого... каже, згориш, каже, так я вночі висадився. Ну. От, значить, на даний момент ці плямки, вони не такі великі, бувають більші. От, бувають плями, які там у десятки разів більші за землю. Тобто не в десятки, в кілька разів. Значить, температура цього поверхневого слою, вона десь 5-5,5 тисяч градусів. Температура всередині плями десь на 1000 градусів, 1000-1500 градусів менше. Десь в районі 4-4,5 тисячі. Тобто не треба думати, що якщо там воно темне, то там холодно. Ні, там же так же гаряче, десь 4,5 тисячі градусів. Там не може бути холодно. І там теж можна спектись дуже швидко. От. Зараз сонце якраз входить, ну воно вже в піку, війшло, як кажуть, в черговий пік своєї активності. Це кожні 11 років у Сонця є такий, як кажуть, 11-річний цикл активності. Воно то збільшується активність, то спадає. От зараз якраз 23, 4, 5, 6 роки Сонце знаходиться в своїй як кажуть, на піку активності. І от таких спалахів, от таких сонячних плям, їх є дуже багато. Я думаю, ви чули в новинах, що на широті Києва не раз з 23, 4, 5 роки спостерігали полярні сяйва. Чули? Значить, це теж пов'язано з сонячною активністю. Тому що я не бачив, не чув це. От, я кілька разів бачив. Тобто, якщо, наприклад, сонячний спалах, потік цих заряджених частинок, він направлений в сторону Землі. Коли там через залежності від сили спалаху, від їхньої частоти, там через день, два, три долітає ця маса цих заряджених частинок до Землі, вона починає збурювати верхні слої атмосфери земної. В результаті ми бачимо таке явище, як полярне сяйво. Значить, що воно собою являє? Це, по суті, іонізація верхніх шарів атмосфери. І ми бачимо тоді або синьо-зелене світіння, або жовто-оранжево-червоне.
Значить, це пов'язане з тим, що наша атмосфера складається з двох основних елементів – кисень і азот. Якщо іонізуються молекули, якщо іонізується азот, то ми бачимо синьо-зелене світіння, якщо кисень, то жовто-червону гаму. Отак. Ну і ясно, що ще один такий сопутствуючий факт – це магнітні бурі. Ой, це страшна штука. При кожній, як кажуть, спалаху, якщо, наприклад, відбуваються полярні сяйва, то на Землі бувають і магнітні бурі. Ну, зараз уже як кажуть, наша техніка не така чутлива до цих магнітних бурь. Раніше бували випадки, там перебої, сильні перебої у зв'язку, радіо, там, робота супутників і таке інше. Зараз вже техніка більш-менш від цього захищена, але якщо, наприклад, буде дуже сильний спалах, дуже потужна магнітна буря, то не виключено, що десь теж можуть бути такі перебої в роботі цих приладів. Воно так на людей більше впливає. Ну, це, кажуть, наука це заперечує, скажімо так. Магнітні бурі заперечує, що впливає на людину? Ну, дивіться, ми ж не якийсь там, ми ж не якийсь, кажуть, електронний прилад, щоб реагувати на магнітне поле. От ви, наприклад, їдете в метро, там лазите по всяких щитових в метро, там вже магнітні поля набагато сильніші, ніж під час потужної. Ну так, від кабеля 10 тисяч вольт, там таке магнітне випромінювання. Або там десь під леп стоїте, там 10-20 кВт. Там теж магнітне поле буде в рази більше, ніж під час магнітної бурі. Так що тут кстати, я ніколи не задумався. От ви ж, наприклад, вам же погано не стає. Ну, від леп ні, а від того, що кажуть по телевізору, да. Так думайте тоді, кажуть, робіть висновки. А що думаєте з наукової точки зору? Астрологію ви як відноситесь? Астрологія – це лженаука. Уже? Наукового там нічого, на жаль, немає. Повністю? Так, да, це все притягнуто за вуха. Все. Дивіться, на нас жодне, кажуть, небесне тіло на нас не впливає з планет. Скажімо так, це антинаукова, як кажуть, маячня. Це набір, по суті, набір таких, як кажуть, даних, які там збиралися тисячами років, і воно там більше, кажуть, із психотипом, із психологією зав'язане, але науково там нічого немає. Бо планети, вони на нас фактично ніякого впливу не мають. Той же ретроградний Меркурій, ретроградний там Марс і все інше, воно на нас ніякого впливу не несе. Значить, що на нас може повпливати? Сонце. Сонце, да. Якщо там вас покласти десь на пляжі, день пролежите, отримаєте сонячний удар, як кажуть, вріжете дуба. Да. Оце буде вплив. Якщо, наприклад, на Землю, не дай Бог, впаде якийсь здоровий астероїд, там, як в часи динозаврів, да, це теж буде вплив. Ще один непрямий вплив – це приливи і відпливи, які спричинює місяць. Але ми ж не морські, ми ж не в океані живемо, на суші, до нас це ніякого відношення такого немає. Якщо ми там би жили десь на березі океану, там якось би воно з нами могло б якось би пов'язано. А я на п'ятому поверсі мені по барабану. Так, тут, я ж кажу, що астрологія, воно з наукою нічого спільного не має. Хоча колись там ще в середні віки, там 15, 16, 17 століття, багато астрономів, вони астрологію заробляли собі на життя. Той же, наприклад, Іоанн Кеплер. Ага. Він був і астрономом, і астрологом. І навіть тоді писав, що без астрології астрономія, як кажуть, пішла б по світу. Ну ви вважаєте, що він це спеціально робив? Справа в тому, що тоді, в ті часи, не робили такої різниці серйозної між астрономією і астрологією. Зараз, звичайно, роблять, зараз усе, як кажуть, зрозуміло, що це от астрологія – це лженаука, а астрономія – це фундаментальна природнича наука. А цей як його Піфагор, то що він там нумерологією займався? Ну, тоді в античності там багато хто чим займався, так що тут... Ну, сучасна наука як до цього зараз відноситься? Ну, сучасна наука, я ж кажу, що всі оці астрології, всякі, як кажуть, напрями, як кажуть, вони вважаються антинауковими. Ну, нумерологія також. Ну я число можу вплинути. Що?
Як на тебе числа ці можуть вплинути? Ну ніяк. Коли в тебе є там 200 гривень Так, що, подивились на сонце. Як воно працює? Ви бачите ось цей моторчик. Це раніше воно працювало від часового механізму. Ого! А що воно таке кругле? Це маятник. Але він, оскільки він вже недостатньо точний, він вже застарівший, то поставили набагато точніший, такий, як кажуть, електронний привід. Він дає набагато точніше ведення і точний. Знаєте, якщо ви жили б в середньовіччі, то можна було б сказати, що ви можете включати і виключати сонце. Мене б вже б спалили на вогні. Так. Платите деньги, бо сонце виключу. Ось. Між іншим, так колись Христофор Колумб в 15 столітті з індіанцями, так як кажуть, повівся. Він знав точно, коли буде місячне затемнення. Ага. І коли вони в якийсь один момент відмовилися давати йому там воду і їжу, він сказав: я вас сьогодні заберу місяць. В такий-то час. Ну і місячне затемнення почалось. Вони всі перелякались, прибігли до нього, попадали на коліна. О, великий Бог, поверни нам місяць. От. Він каже: добре, я вас прощаю, місяць зараз до вас повернеться. Ну там через годинку місячне затемнення пройшло, вони дали йому все, що він хотів. О, тобто він, в нього був астрономічний календар, він знав там з точністю, з великою точністю знав, коли воно почнеться, коли закінчиться. Ну і він цим знаннями він скористався. Так, малий був, думав, що не затемнення казати, а замикання. Казав, лунне замикання. Будемо закривати купол. Ну, а потім закрили. Закриваємо сонце. А ну, Льоша, йди, бо я не дістаю. Двома руками. Ага. Ну так, як ми двері в бункері. Ой. Клас. Все, забрали сонце. Я на коду время ненавидит! Я на коду время ненавидит! Я на коду силы ненавидит! Я на коду время ненавидит! Скушал бы такое деревцо? Ну, при голодухе, наверное, да. Значить, це ми бачимо зараз, як виглядали знімки об'єктів на фотопластинках. От, а це в нас галактика Андромеди. Найближча до нас галактика, яка в рази більша за нашу, Чубацький шлях. І через 2 мільярди років вона з нами зіткнеться. Да? Да. От, а це зображення комет. Оце так виглядають комети. Це комета Хейла-Бопа 1997 року. З хвостами. З хвостами, да, її було видно там майже рік. А що вона світиться? Вона горить? Значить, комета – це таке величезне, кажуть, глиба, яка складається з замороженого льоду, замороженого газу, води, пилу, камінців. І коли вона наближається до Сонця, вона починає танути і утворюється такий газопиловий хвіст. Я тоді бачив, Ти бачив? Да, помаранчевого кольору була. Я теж бачив. Це ось ділянка, просто ділянка зоряного неба. О, це от сузір'я Тельця. Це ось так виглядає на фотопластинці зображення місяця. А оце зоряні спектри. Ну, це взагалі спектри з різних хімічних елементів. Тобто своєрідний штрих-код. Це записані дані, це розрахунки. Це математичний код. Да, це двоїчний код. Одиничка, нулик, тобто це записувалося цим двійковим кодом, записувалася інформація. Потім заправлялася в машину. Оці дірочки, кожна дірочка, замикався контакт, поступав сигнал і таким чином зчитувалася інформація. Це 86-го року? Це 86-й рік. Питання на засипку, що це таке? Метеора кусок. Ні, це осколок. Ні. Перший варіант, перша відповідь була правильна. Метеор? Це шматок метеорита. Так а що ж він же ж тут? А його на станку відрізали від більшого фрагмента. Це його, як то кажуть... Ну, схоже на військовий осколок. Воно схоже, дуже схоже, бо механізм вибуху, коли він влітав в атмосферу, він вибух. Він упав у Приморському краї у 46-му році, впало його там близько 50 тонн. Сігматеолінський метеорит. Ось, якщо придивитись ближче, це кора плавлення.
Тобто, коли він влітав в атмосферу, він оплавився. От. Блін, так може є метеорити познаходити, де ніфіга не снаряди в полях, викопував з металодетекторами, я думав, що це осколки, а то були метеорити, блін, купив би вже машину собі. Але це Сталюка віком такого самого віку, як і наша Земля, як і планети Сонячної системи. Цікаво. Йому 4,5 мільярди років. да? Прикинь. Зараз ви тримаєте в руках найстарішу річ на Землі. Клас. Він утворився в один час із Це планетами. аналізи були, так? Ні, це його подвірка. побили, як кажуть, так. Вони ржавіють. Якщо він мільйони років пролежить в землі, він може, як кажуть, зіржавіти. Запросто. Такого добра на землю падає щодоби від 500 тонн десь до 2000 тонн. Але воно падає в формі пилу, маленьких пилинок, які не згоряють. Ви бачили коли-небудь падаючу зорю? Ну да. Метеор. Значить, оце в атмосферу влітав невеличкий камінець, який згоряє. Якщо він буде великим, він пролетить шари атмосфери, щось оплавиться, і тоді він впаде на землю, це вже буде метеоритом. Отакого добра в атмосфері дуже велика, в цьому космосі величезна кількість. І ці люди, які досліджують. Пояс астероїдів між Марсом і Юпітером. Пояс Койпера за орбітою Нептуна. Величезна хмара Оорта там на задворках Сонячної системи – це все будівельний матеріал, який не пішов на створення планет Сонячної системи. Але якщо, наприклад, зібрати всі метеорити, астероїди, які є в нас у Сонячній системі, то вся їхня маса, вона навіть не буде рівною масі місяця. Буде набагато менша. Отак. От. Є люди, які займаються, збираються в групи, які досліджують, де падіння відбувається, збирають їх. Звичайно. Ну що, ходімо далі. Так, це в нас протікає просто криша. Обережно. Це не фільм «Вій», який цей Вакула це обводився на фільм. Ой. Це теж один із інструментів, який приїхав до нас по репарації з Німеччини у 40-х роках. Це подвійний довгофокусний астрограф Тепфера Штейнгеля, збудований в 1914 році, і до 90-х років на ньому ще проводилися спостереження. Зараз уже, на жаль, на ньому спостережень не ведуть. Він, як бачите, він був розрахований для роботи на фотопластинках. Ось. Це як плівка? Це фотоплівка. Це майже те ж саме, що плівка, тільки на скляній основі. Бабуся плівки. Ну так, бабуся плівки. Баба плівка. От. Як ви відноситесь до НЛО та до ідеї інших цивілізацій в космосі? Ну дивіться, факт існування живих, форм життя не треба відкидати. Відомо на сьогоднішній день величезна кількість планет, похожих на Землю, з подібними до Землі умовами. І тому не можна відкидати факту, що на них можуть бути форми життя. Які це будуть форми? Це вже питання, кажуть, до астробіологів. Астробіологія навіть є. Є астробіологія. Вони можуть дуже відрізнятися від тих, до яких привикли ми. Ми, наприклад, знаємо, основна форма життя на Землі – це вуглецева, але ж наука допускає, що може бути ще форма життя на основі силіцію. Ну, це, кажуть, елемент, що під кременю. На основі кремнію. Вони можуть взагалі, ці форми ми навіть можемо їх не сприймати як живі організми, а насправді це можуть бути форми життя. Камні, кристали. Тут може бути дуже, кажуть, багато варіантів. Навіть може бути так, що якісь форми життя можуть бути виявлені на планетах або супутниках планет Сонячної системи. Ну а ви як саме думаєте? Такі, як у фільмах показують, щоб були з головою, з руками? Очі великі. Такі існують? Це можливо. Я ж кажу, може бути різноманіття дуже велике. Ні, якусь документалку бачив. Варіанти можуть бути дуже різні. Це документалка. Я думаю, що є. Все може бути. Тим більше, що Льоша каже, що по телевізору бачив. Ну, по телевізору можна побачити все, що завгодно. Ні, на відеокасеті був запис такий, що літаюча тарілка впала, це в Штатах там щось. Ні, в Радянському Союзі.
Ну, чуваки вірить, погоду вірить, сказали, вірить радянським, вірить Ні, так радянським. вони солдатам. викопують цю тарілку. Здають на металолом. Фігу, ну вона Ой, була. а вони не показали, як чекісти допитували цих ні? Не показали. Може їх там десь цей Берія лічно допитував, ні? Ні, ну факт залишається фактом, може бути якийсь життя. Це об'єкт стопудово не земного Скажу походження. вам так, що відкидати того факту Не можна, не так. можна. Єдиний мінус, що вони від нас усі дуже-дуже далеко. І туди долетіти це Нереально. сотні, тисячі світлових років. А це время. Отак. Ви як науковець, як вважаєте, взагалі цей космос, сонце, всі ці тонкі настройки, математики та фізики, звідки це все взялося? Ну, великий вибух і взагалі весь всесвіт і людина. Яка природа взагалі появи всього ви цього? самі тільки що відповіли на своє запитання. Великий вибух, теорія великого вибуху. Поки, я кажу, це офіційна, як кажуть, це офіційна версія. Ну, а що йому сприяло? Ого, ну, Ну, як ви думаєте, якась божественна енергія за цим стояла, чи що? ні. Чи просто наука, математика? Ну, як вам сказати правильно. Ну скажіть, як є. Так. Просто не спеціаліст з великого вибуху. Ні, ну ви взагалі як думаєте, це випадковість чи за цим є якась більш велика сила? Ні. Це, чи вважаєте ви, що тут, як кажуть, задум якийсь був? Ну Ні. да, божественне якесь. Ні. Чиста наука? Ні, це все, як кажуть, задуму тут ніякого немає. Так що, ну просто наука? Звичайно. А наука звідки взялася? Ні, ну це таке філософське питання. Люди придумали науку. Так, От. як почали щось, ну, з'ясовувати для себе. Що? Як люди почали чимось цікавитись, щось для себе з'ясовувати, так винесли науку. Наука це, кажуть, результат уже діяльності, кажуть, Да, людського розуму. Так, я скажу. Кому цікаво, приходьте, будь ласка, до обсерваторії на екскурсію. Приходьте в гості до Михайла. От, він нам проведе класну екскурсію. Поважайте науку, розвивайтеся, навчайтеся. Я дуже вражений. Не чекав такого навіть. Дякую вам велике за Я вам екскурсію. дякую. Я вам можу закінчити словами Анрі Пуанкаре. Це був такий відомий французький популяризатор науки. Значить, як він писав, що астрономія показує нам, наскільки нікчемна людина тілом і наскільки велична вона духом, бо розум її здатен осягнути сяючі безодні, де її тіло є лише нікчемною точкою, але вона в змозі осягнути цю велич космосу, велич Всесвіту. От, і оце усвідомлення, воно робить нас сильнішими. Так, Клас. все. А Радий астрологія вже наука. побачити. Да. Не ведіться на астрологічну маячню. Алло. Лафа, Да. привет. Привет. Ты где пропал? Нигде не попал дома. Слышишь, что, ты видел, там тебе подписчики накидали лаве на коммуналку? О, Косман, давай тебе номер сеструхи карточки дам, ты закинь туда их. Так, дядя, тебе за сутки накидали 9200. Так все туда и отправляй, короче. Оно где-то так там в плюс что-то останется, да и все. Что, ты доволен? Да, конечно, огромное спасибо. Ты чувствуешь благодарность к зрителям? Конечно. Видишь, тебя ценят. Конечно, чувствую. Все, Вот, давай, ребят, я записываю номер карточки, сейчас скину. Все, сейчас я переведу. Смотри, Димыч, я еще не звонил, потому что на счету на Киевстаре нету. Ну, такое тоже потом пополним. Слышь, дядя, ну нормально тебя подписчики выручили. Да, спасибо, ребятам, огромнейшее спасибо. Слушай, ну как думаешь, это будет до бесконечности? Ну, не знаю. Ну ты бы как хотел? Ну, хотел бы, чтобы всегда так было, конечно. Ха-ха, молодец. А это как вот называется? Типа анархия, мать порядка или что? Ну, такой подход к жизни. Да нет, это просто взаимовыручка. Как? Взаимовыручка. А, касса взаимопомощи. Ну, да. Типа я вам эмоцию, вы мне нал. Ну, тоже вариант, да. Ну, если кому-то какая-то физическая помощь надо будет, тоже окажу. Типа дерево там какое-то повалить, пень выкорчевать, Ну, да, колодец выкопать, Ну, конечно. курице голову открутить.
Ну, это нежелательно. Роды у коровы принять. Но такое в жизни делал. Мгм. Слышь, что мы в космос полетим с тобой? Ну, хотелось бы, хотелось бы. Все, давай, я тогда сейчас заявку отправляю на полет и будем на связи. Хорошо. Все, давай, будь здоров. Да, давай, Субархай. Пока. Спасибо.